Безумовно, зміна пор року впливає вже на стан будь-якої людини. З появою електрики, освітлення, як вуличного, так і внутрідомашнього, відверто кажучи, логіка нібито може бути змін таких часових тільки одна – економія електроенергії. Враховуючи, що нібито наша країна її виробляє більш ніж достатньо, якби ця логіка теж не є якоюсь вагомою. Щодо впливу на здоров'я, ну, логіка підказує, що просто треба за деякий час до переведення годинників починати раніше лягати і раніше вставати, для того, щоб це була якась адаптація протягом кількох тижнів, а не одразу, якби одна година випадала з життя людей. Літом то це непогано, але на осінь то це трошки... На літній період воно нормально, але поки адаптуємося, перший який тиждень-два. Для роботи добре, що більше часу вистачає, де щось зробити. Дурні тільки переводять, поняли? Діти ще спять, вони давай. Мені, якщо чесно, без різниці, можу перелаштуватися на час, тобто таке нейтральне відношення, можна сказати. А у вас? Та мені теж якось все одно. Нормально.